Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі «Просто смачно». Сьогодні я готувала помідоровий суп зі свіжих помідорів. Значить, готується він швидко, легко, і хвилин 15-20 суп готовий. На сковорідку з олією виклала порізане куряче філе, підсолила і потушила його, піджарила так до 5 хвилин. Потім висипала сюди порізану цибулю, на грубій терці стерту моркву. Добре все це перемішала і хай потушиться до м'якості овочів. Десь до хвилин 3. Трошки долила олії, бо бачу мало. Так, коли овочі стали м'якими, тобто цибуля і морква, тоді додала до них так меншу половину столової ложки томатного соусу. Можна пасти чуть-чуть додати. І влила води. І знову хай потушиться трошки. Додала спеції. У мене італійські трави, чуть-чуть паприки додала, можна хмелі сонелі, ну кому які до вподоби приправи. І тоді всипала порізані і почищені від шкірки свіжі помідори. І хай тушиться з хвилини 2-3. Картопля закипіла в мене. Підсолила я її і тоді висипала нашу зажарку. І хай вариться це хвилин з 10. Потім додала готового відвареного рису. Одну хвилинку закипить, додала зелень і суп готовий. Можна ще попробувати на сіль. Так що готуйте на здоров'я. Хай вам все вдається. Дякую за перегляд. Смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!